Ей, моя біля вино, ей, повіш, як тя звати, я без сей інформації, ей, та й не можу спати. Ну, що тут чинимо? Так, добрий вечір, Кося вже прикапчав. Єдиничка пише ось за назву уже сердечко. Бачом так? Ви знаєте, щося буде діяти? Бо я не знав. Я домак не знав. Так, каже мені ось encoding overloaded. А кіт я попробував збавити то. Доки маємо час, може в мене інтернет не доста сильний. А ну, output. А кіт покладемо не 10 тисяч, а, наприклад, 8 тисяч. А ну, тепер уповіжте це, ну, сильно ся згіршило відео, це нормально, це, ну, можеш никати. І так FPS просідать, може ся ще не погрузили в нього всі чанки. Так, попробуємо вчинити максимальний smooth experience. Не будемо перегружати комп'ютер. Ну, окей, вам інтересно, щось низько буде тільки діяти. Та мені руно так інтересно, бо я ніч не знав. Ну, я тепер мав стабільних 60 кадриків, плюс-мінус. Скорше мінус і плюс. Скорше мінус і плюс. Ну, бо вже мені пише ось то encoding overloaded. Та видав то було нормальним рішенням збавити з десятки тисяч кілобіт за секунду на 8. Нормально. Так, у нас на сервері є Артемій. Ото він придумав низько мати івент. Де він є, не знав. Ну, він же є там, попри свій магазин. Так. Добре, я чесно сам не знав, що це буде відбивати, або минулий раз, як Артемій... Що, цих уснуєш якісь плагіни на FPS, бо у мене ся комп'ютер дуже мучить з тими чанками. Вообще, там навіть не мусить класти якісь сильно оптимізаційні плагіни. Доста покласти сам Fabric, ну, авать Forge, авать Qt, хоч що з того. Ото, як це то кличе? То Mod Launcher, можна так оповісти, ну, я собі заінсталував Fabric, і у мене перформанс уже виріс дуже сильно, рівняючи із ванільним Майнкрафтом. Якраз щось докиват генерації нових чанків. Сильно виріс. І далі вже на сам Fabric можна намітувати, ну, всякі моди. Моди без Fabric того, а без Forge ти не можеш ніяк інсталувати. Що то мусить. Та й добре тямлю, то в мене якихось таких модифікацій на... Що в мене є? Значить, FPS дисплей, і це мені сугубо вказує там в углові ось кілька тепер кадриків. Ніч такого. Iris – це частина Фабрика, яка дозволять запускати шейдери. Значить, освітлення, параної тіні. Все тепер з включеними шейдерами. А це тепер я виключив шейдери. Видиш, ось освітлення стало таке, ну, простое. Ось не є ніякої тіні, ні в чого. Ніч. А тепер включаємо шейдер назад. Видко ж освітлення читавося поміняло. І появилася тінь. Видиш? Ну. І це при тому я такий доста легенький шейдер включив. А можу попробувати включити
сись Makeup Ultra Fast. Він теж мініся доста любить. Ож він дає файну тінь, таку мало має реалістичну може, ож вона не є така різка. Або він дуже мені аж дуже світлий. Він мені очі ріже деколи. M-Way LOL, здоровлічко. Ну, та сись шейдер мені так маленько ріже, аж дуже яркий. Ну, або при тім FPS у мене держиться плюс-мінус на такому уровньові з Сільдуром, значить 50-60 кадриків аж доста нормально з цим ще можеш бавити. Ну, Makeup Ultra Fast, він якраз, ну, у нього небо має крутое. Бо такі хмари доста поранні. Пою кажу ти, видиш, як визирають блоки якісь світять, що вони аж дуже такі. Ну, такое все стає маленько має мультяшне, мені ся видить, із цим, із мейкапом. Ось він теж доста шиковний шейдер. Або мені ся дуже любить цись Bliss, він май поранний. На мою думку, із того, що в мене тепер є в арсеналові, та Bliss май поранний. Або і серйозно май тяжкий. У нього теж є режим файного промальовування тіни, або я його раз виключив. Я йому включив, той був такий доста мінімальний режим. Так, Shadows. Де в мене було? Не пам'ятаю де. World, Waving Stuff. Ні, не той. Ну, неважно. Я ся з тим бавив в якийсь момент, я виключив тут і різкі тіні такі. Лишив їм лише такі м'яткі. Ну, або, видиш, FPS просідать у мене вже до 30, 40-30. Або сейсміся насправді шейдер дуже любить, по тому як він промальовує барви. Воно хоч маленько студене, або таке доста реалістичне. Небо поранне взагалі. Ну, та, я тепер май більш бавлю із цим шейдером, Sildur's Enhanced. Бо він по кольоровій гамі плюс-мінус такий ванільний. Ож він сильно самі барви не перемальовує, а й просто додає тіні, додає якогось маленького динамічного освітлення. Ну, доста поранний, любить мися. Що там було далі по модам? Journey Map – це просто карта, вона ніякого прироста не дає. Фотомод, Plasma Voice, Sodium. Sodium – то якраз, і це якраз модифікація на перформанс. Якраз Sodium робить над тим, аби Майнкрафт визирав, не аби визирав, аби ліпше функував, аби май шиковно ся грузило вшитко. Ну, і ніч другого конкретного в мене там не є. Айбо, Ники, тільки, кіть видиш, пише долі Майнкрафт Фабрик 79 модів. І це там насправді є 79 модів, або не тих, котрі я поклав, значить не ті, котрі ти тепер відів. А це коли ти інсталуєш собі сись Iris, та він у комплекті, щоб подержувати шейдера, він у комплекті туди намітує ще DAS пиля 70 модів, які якраз обробляють тіні, які там теж много чого роблять. Якраз в основному над тим роблять над перформансом. Та я гибу то сам не встановлював, ото все робить Iris замісто мене. Або кіть хочеш попробувати сам собі щось таке наштимувати, та, Майк Кавка якраз чинив відео за то. Він за кожний конкретний мод розказував і об'ясняв, на що він. Та ти можеш із того, що він чинив, просто собі склепати тут і модифікації у єдну тейку, заінсталувати собі фабрик, без Айріса, просто собі заінсталувати фабрик, значить ти цих шейдерів мати не будеш,
Або я так розумію, що вони тобі не дуже і треба, бо ти навпак маєш проблеми з перформансом, тобі шейдери класти не треба. Я, наприклад, тепер, як шейдери виключав, то в мене, ну, удвічі ліпше бавка бавить. Або гонно бути, що в мене ще щось із NVIDIA-овськими драйверами не так, бо, наприклад, учора монтував їм відео, не знав, це не колись те опублікував низьке відео, я його вчора монтував, і запримітив ось монтовання займає много більше часу перед цим, і поникав ось не нагружена у мене була відеокарта, значить, програма на відеоедитування чогось не фунгувала з відеокартою. Все дуже недобрі, значить, щось їм не наштімував, так і має бути. Так, туйся дині потихеньку збирав, поранно. Ну, у мене тепер 99 кадриків за секунду, айно. Включимо шейдери, вже лише 59. Вода має поранна зато. Видимо, що у водіся відблиску світла. Айно, і все відеокарту точно нагружать. Ну, усім ткося прикапчав. Нагадую, ось це у нас низько стрім на серверові Коцк. І ми низько будемо мати якийсь івент. А який ми будемо мати івент, я насправді і сам не знав. То придумав Артемій, він тепер онлайн. Або ще нас не закликав. Та я не знав, кілько нас буде. Івент називається Звіздаста археологічна експедиція. Така називка. Ну, та будемо звіздасто експедиціювати. Ну, і він казав, що там гонне бути небезпеки умерти, та я з собою візьму до теми, бо повикладував їм від себе ушитки тут і повикладував їм ушитку модну серсаму, чи не wiem, все желізне таке, на один раз, аж кіть умру, то би не було шкода. Ну, будемо видіти. Так. Щось я ніч не зачало, айно він ще ніч у чат не писав. Прикапчався лише Петро. Ну, то ми можемо маленько погаздувати вдома. Визбирати мід. Tun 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 tun. Tun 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 tun. Boom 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 boom. Tun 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 tun. Ну, що інтересного? Сервер, а точно. Направду, куди треба йти. О, там треба буде Plasma Voice. На всякий підкрутимо нараз ушитком голос. На спаун до смерекового дерева. На спауну є смерекове дерево? Що? Кажеш, що відкриваш біциклічний сезон. Чого так пізно? Біциклічний сезон? Чого так пізно? Я б радий був скорше, ми лише недавно заводились метото. Біциклі у сервіс. Айно. Та, лише ми їх із сервіса забрали. Та я ся пару раз повозив на тому, на роботу, та й домі з роботи, та й готово. Може вартує постілі з собою взяти? Бо там може було переспати ніч, пропустити кіч що. Є у мене тут десь постіль? Не вижу. Не вижу у бобила. Та й дощок у мене ніяких не є.
Так, яку бись ми постіль учинили? Барнасту не можемо, можемо сіру учинити, а чорну. А ні, можемо барнасту, є в ній тут доста. Чорну вчиню. Ну, Артемій якраз минулий раз теж чинив івент, кітями тебе був івент баюсати лиця, туй форма нашої команди тодішньої, команда жовтачки із квеста баюсати лиця. Ну, такусь ми дістали фану у подарок, я собі знив і тото вчинив був, і щит. Тепер щит, правда, не беру. Ну, постіль беру. Добре, так. Писав Артемій, бось ми йшли на розвилку, та йдемо. Ну, та може пізно, кому не шкода, візьміть з собою ще папіря. Ха-ха-ха. Ну, зараз все провірно. Узьму. Каже, що ж треба папіря, та візьму. Ай та-та-тай, тай-та-тай, та-та-та-тай, тай-тай-тай. Кінчився в нього папір, ну. Хоба. Ні, видавнішній стрім буде без шейдерів. Ліпше нам ото буде майгладенько. У мене тут десь було папіря. Ага, он єден. Десь у ня точно було. Так, видав, нормально буде. Ну, а у вас що інтересного? Тільки у вас людей прийшло пообзирати, а ніхто ніч не пише. Ні в року той бережник перечинив. Хі, ні в року. Байко? Не Славік точно. Не знав, за якого байка кажете. Може, бабайко? Ходив Вісниська бавити теніс перший раз. Інтересно. І як тобі такий філь? Шпортовання? Гонно бити? І я ріг не взяв. А де мій ріг, я навіть не знав. Помалу заходить сонце. А, де стоїть колос. О, я вам не вказував своє мікросело. Піці село. Зараз будете бачити.
Там кінь прив'язаний якийсь. О, бережник заходить. Так, у мене тут є мікробудька, де можеш спати. Бабайко біля господи, ож біля газдюста мого. То видав не бабайко, то... А, тот, що літат там. Я там щось таке, я не пам'ятаю, кого то чинив. Хтось ід Геловінові чинив. Ну. Заки там люди ся збирають, заки ся там люди збирають, та кажу вам, піці село, яке я тут поклав. Піці село. Ну, тут ся нормально заходить у село, тут є то-то. Дзвін, хижа єдна, хижа друга, тут ковачська хижа, та й то-то. Ого. Ого, паради. Та й церков. Ну, та й дерева, ясно, такі. Таке, піці село. Піці село. Здоров. Здоров! Добрий вечір. Добрий вечір. Ей, маєш дуже поганий банер. Файно. Всім роздам. Хто буде участвувати. Так, всяку зерат. Я тя голос викрутив на 200%, і так тя слабо чути. А банер поганий. Подсуну ноутбук, моя близька може так не буде мене чути. Сяк файно, сяк файно. А це, виходить, самі скаже, що я буду єдиний на коням ходити. Ну, я лодьку буду брати, бо ти казав, що місія його набити небезпечна, та я ямка не беру. А кіть одня кінь умре, то що буду чинити? Місія небезпечна, але ж певного моменту, а там уже коня не треба. Сякси, посидимо, тут почекаємо других. Інтересно, кілько нас іще Сказав буде. Віталій, ось у нього комп'ютер якась біда. От він прийшов от в такому виді. Ну, та добре, хоч сак прийшов, хоч і з нами посидить маленько. Все, ти тут чинився все місто, а ну на чекання. Йо-йо. Бо прошлий раз, коли була звіздаста, то та, кажу, звіздаста, вусаті лиця, та повіли ми стань під село Смереков. Я подумав, що б другий раз не щось туди майфайне вчинити, бо ти може було це там. Та й п'єдестал такий малий. Той говорити до кіт там. Йо, треба було там, бо люди виділи. Бо дим пішов май високо. Бо люди виділи, що куди йти. Я не поняв, що це стало було. Під ватрою тепер стоїть сесь. Як? Ну, сіно. Ага, вижу. На кнопку під деревом та міняється на магмовий блок. Ага, поняв. Ось, типа, знаєш, воно виглядає ніби щось там тліє вже. Угля то знизу. Йо-йо-йо, вижу. Тяжкий квест, ти казав, що з годину буде йти, ні? Мені скаже, треба буде мало підсказку зробити, у котру сторону мало йти. А так, думаю, люди має найдуться. Ну, будемо никати. Подалеко. Далеко. Ну, інтересно, що буде. Така тут квестова чекарня. Тоже буде книжку читати та куди йти, вгадувати. Угу. Та ще додаткова всяка. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Звізда. Ну, пак ясно, кіт звізда, та-та-та.
Ага, і на End уже поклали показчик аж де є. Івенто і злажувальна ватра. Класно. Ну, штрековся, не всяде можуть брати, я буду лодьку. Бо у мене другого такого безвівного метода на добирання не є. Штрека по ту сторону вроді навіть не йде. Туди треба йти. Парада. Та точно буду на лодці. Як вам тут рослинність у цій місцевості? Та файно доста. Вижу, знайшов ось метод, як почти незамітно заставити не рости сесі корчики. Ага. Таке текстурування нашого одного. Ну, здалека паранно, зблизька видко нитку, кою наводиш, або то таке. Ага. Ще кущися світять. Що, курчися світять? Айно. Де, котрі? Айно, там вони. Сесі. Ага, вижу. Фрасу не було. Ні, ну з шейдерами парано визирати. Та й тут доста FPS у нього нормальний, більш стівка. Є одна людина. Що кажеш? Повно людей на сервері. Та на сервері й повно, а тут раз нікого не є. Ну, прийдуть ще. Та напиши, може знайдуть. Ну, я поняв. Туйка у мене більше стівка FPS, а дома в мене просідало до 40-50. І то 100% споза того, що в мене дома просто більше всяких entity є. Айно, що в мене там пчоли літають, що в мене там пчоли літають, там у мене віці ходять. Боже, у мене тільки овець у загороді, кампець. Ну, то 100% баненько нагружать систему. А сяк, видите, тільки ну, довкола ніч такого много не є. Якихось ходячих об'єктів до Артемії та й Кюньму. Та парада 100 FPS мав із шейдерами включеними, ну. А, ні, скочило на 40, бо то грузився новий чанк. Є в нього удиці? Не є. А. Чуй, треба ти було то на папірі. Давай, Бога. Подякував. Це дуже повно. Не знав, не казав, скільки ти треба, я взяв 4 штуси. А, добре. Поки це щось обстане, та вернеш. Добре. Не скажи. Ні, пак, не мусить, у мене епінці, то та автоматизована ферма, та мені нацяпкати з часом. Мені теж. Лиш мене просто я вчинив був до того на обичні фейерверки, на елітрі літати, а забив, може, треба буде ще на праздничні, а все в маса конче. Добре. Та не бай. Хвала Богу, є нас тут більше. Ото у самобавці такого не є. Я, між іншим, низько заходив у самобавку та розникував, де у новоселиці класти ще нові хижі. Ну, та мусив вже було чинити генератор каміння із лави та й води. Та сидів їм та никав їм на ютубове якесь відео, і паралельно у мене просто була мишка зажата, убим каміння рубав. Ну. Та по-другу... Нажимав просто так? Чим? Прошу? Руками чи якимось навороченим методом? Ні, пак чеканом просто, або ж треба було горітим стояти. Я не дуже розумівся у тому, як ото мож маймодно чинити. Я у тих усяких редстоунових технологіях не сильний. А що? Я маю на увазі аж рукою мишку нажимав чи... Ай, ну пак державим перст на тому закить. Державим перст на мишці. То й все.
Ну, буду спати. Серус, Вовкуне, якся маєш? Чогось не прийшов на івент на сервер. Це в тебе теж... Це в тебе теж з комп'ютером біда якась. Якого часу? Що не можеш спати? Спиме. Як їм фіксував пацканя? Перстом. Цяк. Цяк береш та сяк. Ні. Я не натільки довго то лишав. Юля, а тут іще тут то на... Йоя, круто. Стоїть у ньому ож. Видко коша пише їм над головою. Ой, кунь наняда. Не беру учниця, ото страшна болячка. Ну, кампець, і що тепер? І це як це називати? І це що тепер? Як мені спати лячи? Капець. Прийшов просто ліг у мову постіль посперед мене. Не один їм лячий душ треку. Ну та як нам ніч пропустити туди? О, парада. Ей. А, чередний? І це, слухай, дуже нечесний чоловік. То на мову постіль ліг, тепер твого коня забирати, як це розуміти? Можу аршовому палити один раз. О, Ну, а вацяк, айно. заробила. Та ще ви й забрав мотус, ні? Ну. Чо? Ой. Так, закися там іще везуть. Суд тут дай ківіці. Щось не вижу. Ну, дораз знайдемо. Дораз знайдемо овець. Вже ми знайшли кріпера. А овець ні. Туйка горі селом були віці, я тямлю. Де попропадали? Кампець не є, не інуй. Ай. Айно, прев'ю бравим із предыдущого івента. Ну, пак, не було, ще ми ся не забрали були на сись, щоб учинив нову подоменку, ні? Та, мені сьогодні то нормально. Що, дякую, уже ми учинив постіль? А, кампець. А я нащо біг у село назад? Та я ся вже можу і повести насправді.
Ну. Тише, бо не чуєш телевізор? А що тише має бути? Я мав тише говорити, це що? А, їстись му дав. Бо я му несу постіль уже. Ну, тут він безюмно не стрім, не никат, не то-то. Не голосового чата в нього не є. Пак казалося, що треба буде плазмовий покласти перед івентом на ліпшу комунікацію. Ну, та сяк. Ну, на той сесі вже йдуть. Хватило на Серус? 44 фейерверка. В общем. Серус. Це що за зомбоїд у тебе? Якийсь. Пак який зомбоїд? А чого мене? Йо. Локтарогар! Локтарогар! Сяк буду ходити, обоє не путав мені. А я його будь можеш спознавати. Все, Локтарогар! Просто орк чи... Так не люблю возитися в тому районові, не туди обернувся та зась назад повезуся. Писем мало не порозумів. Конкретний орк чи... Хто? Як ото? Як? Піон. Ой, не знав такого. Здоров? Пеон. Ну, та нас тут вже ні в руку, вже нас Ай, ну чути. 4 є. Точно. Чого не любишся возити? Не тудися обернеш та назад повезуся. Як це розуміти? Ага. Я не порозумів. Пак ми вкажеш. Так, звіздаста експедиція буде 13 числа. Ото низьке 13 число вже, ого. Звіздаста експедиція буде... Можу вам вже вертати папіри. Що? Папіри вертати. Вертай. Звичайно, нікого не імів. Помалу. Не, це то, не бійся. Все добрі? Ну. Хотів весь попахати, як огінь пахне, це що? Ай, ну. І тут і фокусники, котрі на улях ходять, лише нараз на огняві ходять. А не є в ній чим запалити пак огеньки, чи що? Кіт загасне. Ні. Є в нього то штоус Бурговчака, може замурувати коня. Ну, пак хоч якийсь метод, ні? Прошу. Є водило, парада. Ну, інтересно, що буде за квест. Так, покажу. Коли на штреці йду та возик стає, мусай клинцати ничлем ободали йти. А фурт, коли везуся на возові, Тільки я на сервері тут. та альтабус поза того путав у сторони. А, ну, так, коти доктор. Всяка транспортна система, перебач. Там, де ся компактно жиє многим людям. Та все сяк. Ой, тут і отзиви. За що? Як вам дана местність? А, Як ти? файно, парадно. Мені ся любить. Замуруємо в'яну з конем Гірюрика. Файно, ну. А, пока, я думаю, може, усі тут, а може буде починати. Всі прийшли, точно? Ну, із тих, коту є, та всі. Із тих, хто тут є, то всі айно. Ну, на сервері. Та всі тут.
Ну, будемо видіти, що буде. Так, звізда, туди. Десь горі. Він залізно. Ха. Не, треба тут повно дима. Ну, найбися вже щось діяло, мені вже так інтересно. Ніяк не звати, понял. Диви. Ну, чиїсь ми всі готові. Ні? Це не всі ще. Так, стаєте? Слухати. А ну, так, всі плюс написали. Ага, добрий. Думаю, аж, начну. Як то Стефан? Вітаємо вас всіх нині тут. Раді вас бачити. Довго на сонце зараз будемо спати. У нас нині звіздаста археологічна експедиція. Ми будемо нині узнавати із видуманого мною лора на сервері. Ми будемо нині подорожувати не через Незер, бо це дуже швидко, це дуже коротко. Раз поїдемо тим спати, бо вже бо фраси нас не побили. Я сплю. На землі хоч мав у руках, то. Мав постіль у руках. Так от. Ми нині будемо подорожувати. І як усе в моїй манері, ми будемо глядати, куди нам треба йти по всяким загадкам. Загадки я написав книжки. Книжки я кожному роздам. Або візьметеся самі. Може для експедиції, ось, знаєте, люди пишуть ці всякі нотатки, що вони бачили. Всякое важно щось записати, теж вам роздам книжки. І на один всякий случай у будущому дам вам зілля ночного бачення, аж, звісно, захочете, аж вам треба, дуже буде сильно. Думаю, можеш Мінус починати. один. Tu je покладу шалкер, tu є книжки, беріться по одну. По одну кожного того. Книга та й перо. Чиста. А пусті книжку теж брати? Чекай, не чуємо тебе. Пусті книжки теж брати? Йо-йо. Включений нямот, та птиці співають, та не чуємо, що оповіюсь. Може деколи ліпше послухати потяг Генас. Як то? Із-за того, що то... Може ви не будете знати, як це називати? Де то йти. Та можете пользувати динамічною мапою. Подумати, поникати на неї, де в того всього годно бути. Правда, біда ж, було б добре, аж бо я вчинив обичні мапи, або ще не такого масштабу не дійшов у розробці глобальної. Лиш, скільки там? 4 мапи повністю зачинені, великі. Так, раз, два, три, 4 людини взяло. У мене один тот. Ага, тот вийшов. Сись такої плавли. Оригінал. На,
Сів прямо в точці відкрив. Далеко піду, лед, упаду, Конечно, взяв ніс, отлично. куплю. Могила свічку покладу, бібліотека зайду, торт і зім, а далі подумав сам. Політа відкритий. Так, вукунця звідати улей може стати коло фармилок і пену АФК. Куди то приблизно йти. Далеко піду, лед, упаду, ніс, куплю. Могила свічку покладу, бібліотека зайду, торт і зім. Далі подумаю сам. Раз взагалі без поняття, куди йти. Є в мене пару думок, або по одній з цих підказок мені вказують на неєднакі локації, насправді. Неєднакі. Ну, пак, наприклад, пишеться за могилу. Я знав, що у нас за... Я думаю, то буде просто вже на мене місці видко. Ну, я знав лише два міста, де тут у нас тут Тимітове. Думайте раз за... як то місце? За все, кроме тут і могили, я думаю. Так ми легко знайти локації подумати. Нас взагалі без поняття. Вообще. Значить, сесій підказки мав... Кожний пункт, що си думаєте, що кожний пункт може бути чим? А що це... Понімаєте чи ні? Так. Раз не густо, маєте якісь ідеї, пишіть у чат. Не Славік точно, айно, я бавив City Skyline, або не стрімив їм нігде. Ну, в мене є бавка, я пробував якісь свої варуші чинити, або не стрімив їм ще. Кіть би вам було інтересно поникати, як я бавлю City Skyline, то можемо запланувати і такий стрім. Я люблю такі менеджери бавити. Гарячий хлопець, айну. Або низько нам треба придумати, як знайти локацію. А що конкретно ми глядаємо, які чесно? Ну, нам треба просто локацію знайти, це щось на тій локації. Дійти до неї. До тої локації. Ага. Так, Вовкунця звідав, це може стати коло фармилок. АФК, пак мож. Далеко піду, лед упаду. Значить, теоретично треба нам глядати щось не близько від спауна у ледове. Йо-йо. З носом непонятно лиш. Ну, скуплю. Нащо купувати ніс? Я не розумів. Влад, яма. Пак. Лед. Фоускай, ні? Ага. Можеш впасти на нього. Біжимо в клуб. Іване, біжимо в клуб. Я не знав, це правильна догадка, бо біжимо в клуб. Попробуємо. Вовкуне маленьком не порозумів, що ся звідаш за АФК. Ушитки не розуміють, за що купувати, а ти купи ніс. Сяк-сяк. Никося за мною не везе. Інтересно, бачом. Здоров, Владю. Слава отцям і синам. Сякся правильно відповідати. Нормально.
Йдемо далі. Іва 3 змітує на 3 коня. Що? І це подказка була якась? Я не порозумів. Йдемо в клуб, поникаємо, це там будуть якісь подказки. В принципі, у мене раз ідей не густо. Ха! Петро думав, що він ся майскоро довезе тим боком. Сюди майскоро було. Через Загрунь до клуба майскоро. Би сте знали. Що чинимо? У нас У нас івент. Звіздаста археологічна експедиція. Так пише у називці. Ми щось глядаємо. Сам не знав, що. Значить, є у нас книжка з загадкою. Далеко піду, лед упаду, низ куплю. Щось його набити. Я не знав, що того набити. Айбо бережник додумався, що того набити, що того один бити клуб, бо клуб яма. Він не є аж так близько, а у яму можеш упасти, кіця сховзнути на ледові, але на інтому. І там уже якось є. Купити низ? У клубовіся там подащо продає. Богдан Шиян, дай Боже здоров'я. Дай Боже здоров'ячка і вам. Так, Іван уже туй. Тут щось за свічку було. Ну, коротше, тут за свічки теж щось є. Айно, що у подказках пише свічку запалити. Тут є повно свічок. Айбо видав всі горять. Айбо тут не є того. Гроба не є ні одного. Свічку покладу, бібліотека зайду. Може щось можеш купити? Такое. Непонятное. Та я теж за церкву думав. Правда, думка, ось там лед може се походити. Ай-яй-яй. Поклавись Любку. Це звучить дуже неоднозначно, знаєш. Так, щося звідаш за Артемія? Не порозумію. Петре. Ніякої біди клубові не буде, аж це фейерверк внутрі взорве. В приміщенні. А що? Аж у приміщенні фейерверки це взорве. Ніяких тих. Та чи й нет? Я дозволяв. Ми під землю. Все рахуй, таги бомбосховище. Свічку в гіричах? Тут такого не є. Ого, як файно. Я й не знав, що тут такий суд паранний в тому Мукрафтові. Купити ніс. У тих лиць, котрі були на передущому івентові, не було носа. Але... Або у них ніч не можеш купити.
Лиш то, може піднімайте собі радіус у плазмовойсові. Радіус? Дораз. Айно. Типа, коби слухати чи говорити? Як? Або говорити майдалеко. А то що міняти? Proximate distance чи як? Айно. А, в мене на 30. Пуднявим. Пуднявим до 32. Треба буде, а чи й потім учинити окремий глобальний голосовий чат, підняти максимальну дистанцію на плавно. Тут не є такого, як говорити глобально і усім нараз. А чи ні? У Simple Voice чатові є. Ай, ну там є. Здоров, Сергію. У нас плазма Можемо, voice. в принципі, попробувати його вмісто плазму. Айно, то Окей. Артемій івент учинив. Він і минулий А доста його парадний додають учинив, був сись. З модом одним роблять у місті, файно. З тим одним Не скуплю. Бібліотека зайду. У мене. Ай, бо тут не є бібліотека ніде. Може тут якась подказка. Хм. Де ви? Де ви? Ага. О, да, там. Так, бережник щось знайшов. Щось пишу. Та то безумно баня. Ай, ну ся визередги просто баня чиєсь, аж когось тут копав. А всі побігли за ним. Просто всі сліпу побігли за ним. То видав не було. Це той просто когось фармив. А воно було б ти уж когось той просто фармив так усяк біля сього. Може і це той фурти було. Так і було. Ну, пуймо, то не в то. Всі так Просто баня якось копав. Всі так чековно побігли за бережниками, бо не знати що. Коротше, буду з літа купувати. Та буду пак завтра заготовку на свій хеллоуінський івент чинити. Що будеш з літа купувати? Желізо чи у літі щось купиш? Так, бережник щось ся похіхонив. Видав там нічний? Вам якусь підказку, люди. Що там, як баня, зацінились те? Треба більше золота! Робити? Ой, перебачте. Як? Сергій пише, що мало не успів, дерева білив. То ти з Коломийка співав, айно. Давайте підказку. По якомусь пункту звідайте за котрий з перших пунктів підказку. Давати чи ні? То що, король? А я за тебе не голосував. А, блін, ото не фраза. Де? А, ту є бережник. Уйшов з бані. Ану, пишіть у чат якісь підказки, може ви будете знати. Далеко піду. Олед, упаду. Ніс, куплю. Точно в мене кунь утік. Кінь утік, все дуже недобрі. Я й забув, воно в мене втік. Ну, дай сісти. Все не твій, ні? Так. Мой, звізда. Я за нього й забув. За неї. Вона. У мене ся ім'я не висвічує, це толишку і злізеш гет. А, є, вижу.
Так се мені, коротше, видить, то ж це не то та локація. Ня. Так, Геусе, what Не то та. we've got here is failure to communicate. Ага. Подумайте за нус. За лед, я думаю, правильно се поняли, ж має бути лед та й холодно. За нус подумайте. Що то годно бути? Так, у мене тут карта не дуже файно відкрита. А ну, поника у браузерові. Не знав. А де Петро? Ніс. Що на карті може бути похоже на ніс? Що на карті може бути похоже на ніс? Ану. З ледом ще. Так, никаємо на студені біоми і никаємо, де є ніс. Тут є одно місто похоже. Тут якась церква? Або воно на ніс не похоже. Ну тут якось точно жиє. А ведь жив. Могила. Свічку покладу. Бібліотека зайду. Торт і зім. Ну, у нас кедешська бібліотека є, бо я там і ніс не вижу ніякий. Треба мало бережнику по пунктам подумати. По очереді. Бо кожний пункт іде... Як то? Далеко Май близько піду. до цілі. Ой. Вже ся розмутив. Так. Думаємо. Далеко піду. Значить, кіть розникувати варіант, тож кожна окрема підказка, ну, що вони не зависимі між собою, а що вони не вказують на одно місто, а й кожна собі. Лед упаду. Ну, мусить бути, значить, щось у студеному місті. У мене на сій карті студенних міст. Ну, і це похоже на ніс. А яка тут бібліотека? Здоров'я, тот самий Сергій, що дерева білив. Інтересно, який далі зайде Сергій. Котрий третій. Ай, ну лице старого івента. Тать бивись, відівись. Ай, ну лице старого івента, пак бавивись із нами. Просто ж за другу команду видав. Ну, і це похоже скорше на відкритий рот якийсь. Айно, всякий поникати тут око, рот великий, а себе туди був ніс. Айно? Далі зайде то Сергій, що дерева поливав та й садив, айно. А що там таке чолене? То там фуртак було? Ну, в принципі, знаємо, де бібліотека, ні? У Кедишові. Ну, є, бо там леда й близько не є. Або кого казало, що в бібліотеці має бути лед. Ну, лед у підказках є. Ай, ну, або може то різні міста. А дай який маршрут.
Я кажу, може пойме у бібліотеку поникатися. Бо за неї ми хоч плюс-мінус добрі знаємо, от вона там є. І де вона є. Бо він якраз сказав, що не пілувати не з могилою, не свічкою, а йти за шором. Може в тому є якийсь смисл, аби йти по цим підказкам якраз за шором. Може і є смисл, а й у мене бувший день є. Давайте підказку. Можемо взяти підказку вже, а можемо зараз провести у Кедеша паку взяти підказку. Ну, так кажу. Безпроіграшний варіант. У Кедешу то аж сюди вбисти, розуміли. Ай, ну що, штрекався треба буде вести сюди, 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 ви ці ще йти. Він казав, ось місто, куди ми маємо йти, та туди штрека не йде. Не знав, наскільки то... Ну, до Кедеша напряму не йде штрека, но йде до Лазоріка. Мгм. Може, туди далеко пойду, значить, то ж май далека точка на штреці. Ні, тудися вести 20 минут. Я не думав, що він би учинив квесту, якому треба було лише у одного бока вести півгодину. Люблю, коли сніг паде. Хотім скочити у воду, а воно ся не скаче. Бойся лед. Ой. Тяжко є, слухайте. Ну йо, а куди... О, сніг пішов. А куди, де є люд, ведеш трека. Так, аби то не було дуже далеко туди. М? А підказку, яку буду робити, та буду робити по одному з пункту. Договоритися, типа. Та підказку Не є кажуть, такого міста, де би було з ледом, і куди би вела штрека, кроме сього, та і такої боута Артемійового. Лиш туй. Можемо туди попробувати у боут пойти. В принципі, нус куплю там є. Може, таке Ага, скачано з може там боутом. можеш щось купити. Ідім туди. Куди? Куди? Купити. У нас є лише один такий боут на серверові. Ото якраз Артемійовий. Поникаємо, це то там. Якось там чи на сервер зайшов Мелаліні. Даже не знав такої кампець. Я так давно не бавив. Не спознав тако то й бавити. Ледом іде, а нісу то майже селяни. Ніс куплю, айбо щось треба купити. Та й заселянів видав не дуже підказка, бо сел на серверові дублуду. Та за яке селося може казати? Яка з цих підказок може указувати конкретно на село? Лед упаду.
Не скуплю. Бо тут леда не є вже. Не знаю, може я дурницю роблю, аж везуся туди. Село в Снігове? Тут є село. Тут є село в Снігове. Можеш попробувати туди піти. Можеш попробувати туди піти. Ай, ну я би не хотів йти в Васерово, то аж дуже далеко. Ні, ну, там файно, бо мені се види, то ж у рамках квеста то би було доста нелогічно. Ай, ну ж, якоби такий квест чинив, я би не заставляв йти людей онь так далеко. Так, мені десь тут треба буде насправді злізти. Може буде свій возик забрати? Стій! Стій! Ні! Пано ти руського! А ну йдім, поникаємо сюди. Так, Сірку, будь добрий, то-то-то. Всього носа не є. Та щоб попробувати туди йти у село в Снігове. Воно має бути сюди доправа, в Майдгорі. Хай, ну, у Васерову авіалінію треба проводити, направду. Сірку, будь добрий, ти лігаш на клавіатуру, так не добрі. Дай якся оберни. Ого. Никайте там. Висі тече вода, витить лава, та й такий ферма Бруговчака є. О, так, тут треба обійти. Ну, або це тепер така задумка. Непроста. Я тепер іду глядати село у Снігове. Що вийшло нове? Розкажіть. Знаєте, що буде має обідно? Кіт тепер другі найдуть. Найдуть посперед мене. То станеться також, я ніч не знайшов. Бо туди вийде, ось і ви ніч не увидите. Ну, найбись ми ся лиш виспали. Бо ніч не вбило. Не найдуть сперед тебе. Як оптимістично. Так, нам туди треба відчив того бока. Ой. Тую ямікось. Там десь є село. Бо я вижу, аж раз прогрес іде в обратну сторону. Це ти знав, що вийшла нова версія Майнкрафта, то там нові картини. Ага. Ну, то я чув, у снапшотові додали нові картини. Та теж я якраз подумав, ну ж треба ми було якраз покласти картинну галерею. І це що? Моджанги мене никав? Це що?
Так, а де є село? Тут десь мало бути село. А ну чекайте, я велику карту поникав. А, село там дали. Добре. Ну ж, я добрі йду. Добрі йду, просто то там ми дали. За рікою, за водою. Хоп-хоп-хоп. Скачемо, хоп-хоп-хоп. Тут пчола. У всяких снігах. Тобі норм? Тобі норм? А ну ники на мене, тобі нормально тут? А, ну в принципі якісь косиці суд. Якісь косиці суд. Та-да-да-та-тан. О, мене доганять Петро, він очиник стрім. Ага. А чого всьому силовий портал? А чого всьому силовий портал? Це щось не просто так. А, бо то якось же, ясно. Видим там 4 котли, або видавані на івентові. Та я теж, я спочатку подумав, що той портал гіндика є, що він не просто так, а далі порозумів, що той просто якось жиє видав всьому силові. Тяжко, тяжко. Артемієво село, Здоров, Зенгіцу. навірно. Артемієво такой. А там його мачка. Та гонно бити ось то. Ож добрі думаємо. Ну. Може він за обратний прогрес так казав, аби ми дуже скоро не знайшли все. Або нас деморалізувати. Ми тепер у Фінляндію, то не в то каже. Тут такое гиби все погоріло було. Ау! З-позад котрого треба закривати люки. Здоров. Кажу, тут якийсь інцидент був, з-позад котрого се закривати люки. Та видав, силя не втікали у Недер. Каже, що то не туй. Треба думати, туди мозгувати друге місто. О, ендермен. Ну, я доста далеко, так мені ся відділо. Причому там нус? Причому там нус годин бити? Там вибухи були, я хотів їх заперти там долі, що? Еболінь стало чинити, ясно. Там ще є мікрозима, мало май дали на восток. У мене карта не відкрита, дораз глобальну побзеру. Я вижу там якийсь аметист суд. Можемо туди збігати. Ото Артемієва ферма на роги. Тут і тут. Ту-ду! Я між іншим свідомо забув. О,
Моєму папір не давали, аж там можеш рога фармити. Ну, я не знав. Треба, коротше, видав подказку, бо я раз без варіантів. Чуєш, кажеш, треба йти на юг, та то видав була Кедишівська бібліотека. Біжимо від штриці. Ну, Або при чим там лед не ясно. загадки. Так, загубив їм Петра. Загубив їм уже Петра, ну не бай. Найдемося. Він має віддіти теж карту. Ну. Такі квести, коротше, слухайте. О, парадна яма. Ей, кубиний квест. Та ми б дораз туди йшли. Так, за що вони до маг говорять? Я взагалі не в того бока біжу. А, маті ти зелену. Я взагалі не туди біг. Опа. Опа, опа, опа. Ти вже когось бив, айно? Айно, ти вже били. Який Snoop Dogg? Що б то Snoop Dogg? Айно, коротше, уповів. Раз знаємо також. Артемій уповів, що на юг. А на югові у нас що? На югові у нас Кедиська бібліотека, за якусь ми думали з самого зачатка. Так, дорася буде зміркати ще, то ще би і спати треба лячи. Подумав, що я Петра загубив, а то Яся загубив сам. Ой. Такі квести. Я вже хоч мало май близько. Дос там май близько. Ну, або Петроня Бізюну обігнав на мільйон гудів. Там паранно. Паранна яма. Ну, раз у мене варіантів, коротше, немного. Раз робоча версія, що то десь біля Кедиської бібліотеки, бо там у книжці з підказками є слово бібліотека і на тому раз конець. Ну, спім. Дуже важно бися виспати. Оп. Оп.
Ех. Угу. А, тут є вже штрека, супер. Так, де би можеш вилізти? Так, уключу нам то. Може якась музичка забавить. Бо не мав часу включати таку музику. Думав, що будемо повно говорити на стрімові, бо будемо загадки розгадувати. Та ми гибо розгадуємо, або раз слабенько. Так, може тут якось вилізти так уби. Ну, думаємо, що івентові буде пісок по блокові копати і глядати закопані довжаки. Сокотач забив мелаліні. Не знав, от кого то, бо... Ну, айно. Івент указався до мак не такий, як ся планувало. Так, ми ся хоч добрі веземе, добрі. Так, поникав на глобальній карті, де суть усі. Довжанки, штовкани. Зато вестися файно. Не у мене на вбивстві, ні. У мене не є то-то. У мене сокотачів хижі не є. Уже йде час, іде, даю ще підказку. Добре сте думали ошнюсь ото за село. Добре сме думали ошнюсь ото за село. А за якое? Кіть май на юг. Тут на юг сел не є. Хіба... Ну, це взагалі розрушене село. Так, тамся всі вже везуть то-то. Епенсюдася вже всі везуть. Добрі, думаєте ж за село. Тоді никаємо глобальну карту, никаємо, де там суть села взагалі. Ну там нараз біля Кедиша є село. І других не вижу. Ну, наблизько. Ну, та йдемо туди, поникаємо. Там рунос перед мене вже мали би бити Петро. Вже йде час, даю ще підказку. Добре сте думали, ошнюсь ото за село. Ну, раз іде і не густо в нях. О, я всіх уже доганяв. Шуп. Ха-ха. А як ото я майшиковний? Бу! Покинуло газотика. Когось із возика вивело?
Ніч не знав, пса пущав. Ні, село, Артемій, що антисеміт? Но, надіюся, уж нет. Ну, хочу вже розгадати, що це за таїнство туй. Звіздастуй. Слухайте, а може є подказка якась і у називці? І це звіздаста археологічна експедиція. Археологічна значить, щось може копати треба буде. Або звіздаста? Причому та й звізди? Ага, Томаш каже, що сидиш, бавиш самобавку, ходжу всякими берегами, збирати желізо, вже всі розчіп. Ну, можете написати F у чат. Сяк. Інчак не знав, що ти оповісти. Я люблю самобавку бавити. Мігалю, Що? там у тебе возику інвентарями. Ото твій? Ні, то віддав Настін, ні? Ай, ну треба. Дораз я його понесу, дякую. Копати треба буде у другій частині івента, то не нині буде. Чуєш. Там треба копати. Так копати у Белин звізди, видите, ну. Капець, возик чужий. Ну, я ніч не вчинив. Я навіть ніч не клинцав. Не знав, як це то стало. А як це тут? Уломило. Без поняття. Та дочекаємо їх. Пульди вкидує. На. Укинуло, ня. Я навіть не нажимав Shift. Томаше, я й не знав, що ти деколи у самобавку бавишся. В тебе просто... Так, короче, на сервері це роблять. У тебе таке надихнуття лиш теперіка, чи ти вже мав свій світ локальний, лиш просто ми не знали. Бо ти ся не хвалив. На серверовець дуже так скромненько зайшов, поклав собі дуже парадну хижу і більш нігде не заходив. Добре, що хоч на юг ми пішли. Знаєш, є тут та приказка. Нормальний такий прогрес. Я покладу собі дуже парадну хижу на серверу і більш нігде не буду онлайн. Щось таке. На процент так 50. Ну, чуєш, добра у нас була догадка. Може, то не кидеш, або якесь село кругом нього. Головно бити. Там, в принципі, то ті у книговнику суд хижки із генеровані. Айно, там лише два села кругом Кедиша, одно розрушено і одно нет. Так і у нас археологічна експедиція, та може нам треба у то, що розвалено є. Логічно. Возможно. А де другий? Настя дораз доходить. А за бережника не знав. Це я сторож бережниковий. Чесно, я сама й чудую, аж Петро не розуміє, де воно готно прийти. Та... Участвував у розробці. У розробці чого? Ніч не знав пса пущав, я собі стергет пам'ять. Ну і це інтересно насправді. Що там далі буде? Так, нам, між іншим, сталося не так далеко до Кедиша. Значить, тут виліземо та допливемо. Кінь не вміщайся йти по штреці. Ну, та бо штрека не планована на коня, штрека планована на то-то. Штрека планована на возики. Хоч 3 блоки висока. Все мало би ставати. Мало би ставати 3 блоки високої. Паранно, щось таке. Якийсь подводний варуш такий, Нікина.
Містами там є блоки, ну тагетуй, наприклад. Ну. Що то за мелаліні? Хтось знає, якого то? Йой, тут потемки. Все не дуже добрі. Треба ладитися спати. Надіюся, хоч на вокзалі не буде монстрів. Надіюся. А за мною вже біжать? А за мною вже біжать? Капець. Там битка. Не забився паука. А він не на мене чогось пішов, він на когось другого загрився. Може на мене? Він мене так Спім. чесно обійшов. Над дверми висить. Чекать нас. Unrelated підсказка. Тобі вповім. Ого, приватна подказка, круто. Так, дуже. Назву села Чу. придумав ти. Ви мене не видите. Отак от. Отак от. Коротше, я ся везу Я гет. случайно. Верніть, будьте добрі. Реально. Що? Я случайно вивер все м'ясо. Там до 30 було відбивних. Дякую. Прошу. Бо то, я ся везу гет. Мені вчинили страшну подказку. Ай-яй-яй, так нечесно. Я це буду поносити. Кампець. І це Кітвін каже, ось назву села придумав я. Тобто Загрунь. Бо я лише єдно село придумав. Ну, на серверові. Кампець. І це значить, ми ся задер сюди везли. Або чого він казав на юг? Я не розумію. Я не розумію. Ну, теоретично, Загрунь маленько має на юг від сього. Від клуба, десь ми били, якоїсь ми туди обговорювали. Або то теж не то на запад має. А що там може бути? Низ куплю. Яма упаду. Ніч не розумію. Коротше, тяжкий квест. Тяжкий квест. Треба було мати то. Ото не Загрунь! Кампець. Або я других сел не придумав називки. Ото не Загрунь. Ото не Загрунь. Або я других сел називки не придумував. На серверові.
Це що таке? Це що таке? Чого? Два возики. Jeden туй. Так. А буду деякі підказки, котрі не лише один Мігаль знає. Я придумав, як назвати. Я не знав, що то за то. А чого два возика пішли за мною? Твоє село має називку? Я не розумів, куди йти. Я до Мак не розумів, куди йти. А де ти назад це везеш? Я взагалі без поняття, куди йти. Я не розумів, за що це говорить. Ти знаєш. Він написав чато, що не Загрунь, а я другим селом не називав. Село називається Ховськое. Село називається Ховськое, це дуже велика підказка. Тоді треба думати. Ховськое. Так, глобальна карта де ми є? Було десь село високо. Айбо де? Я не розумію. Я не пам'ятаю, де то його село. Ну, фосо. Коротше, він колись давно замітував у чат скріншоти села Ховськое, бо я не знав, де воно є. Ховськое. Гарантія школова сироватись. Що? Писка той дельфінчик. Але Та добре. над нами пропливати. Ти думай, де село Ховськое? А все. Все, що було перше. Коротше, хоч так, нам не у бока і тому, нам не Лазорікові, нам гет. Село Ховськое, де має бути? Так, дельфінчик Фліпер. Я не знав, як його звати, направду. Так, не думав, що Артемій під моїм носом локацію на івент учинив. Та не під твоїм носом. Ну, не уж у тебе в селові. Село Ховськое. Значить, де у нас тут села? Нейсе. Ай, ну, сесь ми вже оприділили. Так, глобальна карта де ми є? Так, села у снігах. Так, не вижу більше. Там я вижу лише одно село, направду, недалеко від того, від тої ферми із рогами,
Бо я не думав, що то там. Буде інде. Чуєш, каже, я придумав селові називку. Ну ж, я не назвав то село, можеш казати. Бо де воно було? Так, треба глядати у чатові, де то було. Так, він опублікував аж село, получило назву Куховське. Супер. Бо де воно? Мігалю, вертай на юг до Лазоріка. Чого? Так як зась вертати на юг до Лазоріка, я тепер лиш витить. Я знав, де йти. Мігалю, вертай на юг. Ну. Супер, та ми пів... Супер, та я ся лиш вожу штреков туди-сюди. Бо де то? Я чи вже знав, у чому проблема. Ну, кажи. Античіт. Ага, все, у мене є локація. Мінус 200 і 4000. Так, мінус 200 і 4000 в долину. Все, я знав, де то село. Кампець. Я виникав у чаті. Я нікому не впомню. Бо то дуже далеко. Все, я вижу, де то. Тю, і кампець ото далеко. Фух. Як би тудися скорше дібрати? Теоретично бим тепер виліз тут, та я би туди по воді, може, скоршеся дібрав. Так, що там пишеш за транспорт? Я дораз про всіх учиню дочасно уїмки, крім фангеймера, бо вас не збивало з транспорта. А, то видав спозад скорості переміщення збивало нас. Так, а можу я і сюди як так учинити? Сяк. А карту сюди, бо я видів, куди пак плисти. Сяк. У мене є одна ідея. Ні, я тепер це розоб'ю та тут все затопить. Це не добра ідея. Тут ніяк не можеш вилізти гет. Я так никав просто, що мені по воді скорше буде. Або то мурям пливати, йой-йой, теж бабрачка читава. Бережник скорше туди дійде, кампець. Так, Сергійся помив. Супер. Тебе в силову воду роблять, тепер чувствую,
як це мили. Ага, наші старші, ну оцяк. Так, бережник десь лишив коня, ну я за нього радий. Дякую. Будь ласка. У мене вже шиберки закончила. 2 години. Ой. І ось що гарячий чай. Здоров, Владимиру. Володимире, здоров. У спідко плив уже пізно, я ся вже привіз. Доки ти написав, та я вже все. Петро де є? Де Милутька? Ту є. Коротше, я знав, де йти. Тазик ось сямив. Ну, я теж пораз так знав. У мене нормальної ванни не є, лиш душ. Петрося перше тут телепортував був. Це мені ся привіділо. Так, як можеш доплисти скорше? Там можеш плисти посеред того? Можеш теоретично тут через кедеш перебігти. Бо вижу ж, Артемій вже половину пути прийшов, а бережник теж вже дораз половину пути прийшов. Петро впливати, може я вплисти? Там є якийсь проход? Дораз буду видіти. Буду пробувати доганяти Петру. Так, де в той? Айно, там може, значить, проплисти десь. Десь, не знав де. Туй видав. Айно, віддав сюди. Дораз кіт нам повезе та наженемо Петра. Треба построїти місний Форт Боярд. Так, куди? Туди чи туди? Не розумів. Ти не можеш плисти далі, коротше. Кампець, то так далеко. О, надіюся, тут може буде далі поплисти. Мені треба координатам мінус 200 на 4000. Десь так. На іпподромові щось ми ся не возили. О, тут є Петро. Здоров. Серус. Ти це вже теж догадав? Я ся не догадав, я знайшов чатове свою повістку, та я знайшов координати. Ну тоді я теж. Та я ся ніч не догадав.
Як він так шиковно. Уть. Ну, ти ні в руку треба дріфтувати. Все чи не було продумано. Бо нас задержати наруками, бо так все стало. Ну, на іпподромові щось ми перегони не мали. Хотіли ми достроїти стайні, або отося, видиш, затягло. Проблема в тому, що, ну, якби не мій проєкт, то Олька придумала іпподром, та я якось не можу то без неї сам рішати. Ой. Так, Петро щось завис. Ей, йдеш? Що ти є? А я уємно з тим пливу, оглядав, як мож вирішити проблему із античіпом. Я дякую геймерові за угу. Угу, ясно. Дораз ще й спати треба буде лягати. Там уже бережник почти прийшов. А я подумав так. Теж знайшов повістку, це йому Артемій там дає персональні теж підказки. Я без поняття. Йой, тяжкий квест. Айно, требася буде вертати тому іпподромою. Теоретично на ньомуся переганяти може, бо ми так хотіли, щоб було май справедливо та переганятися на тому, на свиньох. Ой. Так, спім. Ой. Петре, вставай. Снікер. Сись не один встати. Тися змучив. Тися, вставай. Петре, вставай. Поет. Так, бо тут такий доста тяжкий путь. Не знав, це ми тут нормально прийдемо. Далі куди? Сюди? Сюди. Йой. Ейбо сесе квест. За 4000 блоків. Йо, я в шокові. Та таку підказку дав. За село Хувської. Найся не приказує. Туди видав. Всяко бись ми вийшли май на відкрите місто. І туди. Десь туди, айно. Добре мати другий монітор, я си тепер на другому моніторі карту глобальну. Та там
старався кукати. Ну, я вгадав, що то за село, то ще ніч не значить. І в тому селовищі треба добрати. Яся не догадав, де воно. Я координати знав. Має логічно чинити локацію в древньому Варошові, не порозумів тя маленько вукуне, за що кажеш? За локацію на івент, це ожити там. Або бережник скорше дійде, бережник уже там. Ну, як мінімум, я по карті вижу, що бережник уже такий там. Біля того села. Добрий вечір, лепер мене. Ні, булім не садив. Садив він булів новоселиці в своєму світі низьки якраз. Там, яким клав нову хижу, новому газдові та... А, на івент археологів? Ну, видав. Айно, та з бульми що? Та низько в новоселиці клав нову хижу та і садив їм попри неї булі. Хоч ні, брешу, то я садив булі біля старої хижі. Та й придумав їм, як наподобити кіндерицю, насправді. Ото, ну, не кіндериця, бо в Майнкрафті кіндериці не є, або щось таке похоже придумав їм. Паку кажу. Ну, вицять уже треба буде пішо бічи. Петрам лишив, но, або уже як є. Що, Олька позвонить бережнику, на його мало завурить? Он так не получиться, видав. Йой, туй. Ну, кампець, бережник знайшов торт. Все, бережник уже, рахуйте, все знайшов. То десь там. Село десь туйка має бути. Сховся, чуєш? Все зайшло, айно, бережник ся сховся. Та й мало бути. Так, кампець. Вгорі берегом вицобаритися не можеш. А Петро куди пішов? Петро пішов... Ага, по Снігові. Так ой. Так, коло головного входу в село. Юй, господичку, мало не впав. Так, то вже має бути десь туй. О, цап, класно. Добро здоровлячка. Вітаємо я хуском. Но, ти не міг май близько покласти десь. Тому видиш, що не йому. Кампець, я в шокові. Та й того в мене це такое стало. Якое в тебе лице? Ну, аж так по них. Ти наполовину Варден? Йо.
Капець. Життя покосило. Бережник написав, що він знайшов торту. До нього. Все, і втік. Капець. Кажу, бережник скорше знайшов нас. Много тортів. Не боїться, що то. Шмой зіме. Я вже теж тут туди яку знайшов. Дорозів всю зиму. Те, що не є... Ай, ну тут треба свічку палити. І це теж у Не підказках думав, було. Не взяв зажав. Па. Ходиш. Маєш чим припалити? Свічку? Я не фейчу. Маєте припалити свічку? Подякував. Ну, що дали? Ми знайшли могилу. Грюпість ми знайшли, що дали. Бібліотеку сте знайшли? Здоров. Учинивши кісто, робимо його квадратної форми. Далі кладемо його в піч на 10 секунд і втягуємо. І торта готова. Треба знайти книжку. А для того, як знайдете першу, треба буде ще одну знайти. Це дуже файна справа. І вона є. Я знайшов трагедію глибин якусь. Трагедія глибин. Переклад Павла Холодницького. Перевидання книги, котру ще давним-давно у стародавньому Варшаві знайшов та й переклав Павло Холодницький. Тут теж підказка. Глибина, темінь, живіт, молодість, вічність, живіт, емоції, жадання. Поверхність, сонце, сліпота, поверхність, звізди, просвітлення, боги, звізда, щастя. Коротше, я ніч не розумів. Не А підказка. ця фортуна і це все мені? А? Ці фортуни і це все мені? А, хоч там бери. А і там якісь тройка чи що? А, тройка. Це типа особені книжки у бібліотекаря тут стоять. Конфісковував. Коротше, я знайшов синю книгу з трагедією глибин. Вона нам треба? А, це дуже важливо. Ну, лорно важно. Треба замітити одну таку інтересну штуку. А як із цей утягти? А, подумай, чого так? Алло, виходжу. А Ніч. тут Та що село? іще... Я тут все. іще Я ніч не трагедії. відів, я ніч не чинив. Ніч не видів. А? Ну що? Тут теж трагедії. Та, там повна книжка, повна. Немає видання, звісно. У мене має. Та. Якийсь туди заліз. Або що там? Туй, Мигалю, туй, але... Ще трагедія глибин трактування Артемія Хіриновського. І це оригінал. Я його віддав мав класти на місто, ні?
Тут якісь геймерські RGB книжки, так рясно, пофарблені, що? Є твоя версія, один тиждень, би ти легко було читати. Для фірмової ховської торти за рецептом Гобіки торторобки нам треба у котел усипати 3 відра муки, наляти 1 відро молока та й переколотити. Ударити туди так одно яйце, насипати 2 відра цукру, наляти ще 2 відра молока і переколотити. А вать купити у самої Гобіки торторобки, котра там алея ходить. Торторобка десь, кстати, ходить по селу. Що маха говориш, ні? Що ні? Що ти мені? Тут ще суть якісь книжки, які нам треба глядати. Ні. Всі 3 нашлися. Торторобка і то. А я глибини десь поклав на місто. Не знав, де. А що сервер пропущать коди у книжках? Не оператору? Кажеш? Кажу, сервер пропущать коди у не оператору у книжках? О. Бляха. А коли була казка за Нус, я хотів повісти аж в Николі на бережника. А що моє? Ну, скін стріляй, ну. Казав. Ну та. І це мала бути підказка? Да. Або він скін Це, поміняв. кстати, момент, коли треба все дорогое відкладувати геть. І обережно. Я вже все дороге відклав. Ай, ну, добре. Все А дорого кого відклав, рубати? це якраз точка невозврата. Так. Трагедія глибин, вона розказує історію про що? За смерть якусь. Хтось кудись заліз та й умер. А у описі що пише? Перевидання книги, котру ще давним-давно в стародавньому Варшаві знайшов та й переклав Павло Холодницький. Значить, за путьовання у тот стародавній Варош. Айно. Нам треба йти. Та йдім? Є путь в стародавній Вариш. А як туди пойти? Нам треба знайти. Каже Петро, що де я яма долі. Ні, Іван То каже. не я, то бережник. Ідемо? Осторожно, тут студено. А нам що, не можеш факлі з собою мати, це що? Мож. Я маю на увазі ось івент зроблений так, кому можна було ще й обратно вернути. Треба глядати портал. Незеровський. Який портал? Знайдете, та то буде. Тут треба йти. Ну не в Незера, його. За кимізів. Треба знаходити перчеру, котрої є портал. Петре, чуєш, треба знайти пещеру, у котрій портал. І це не вона, і це не ця пещера.
як тут темно все. Я в чат писав, що це не та печера. Вертай, не Мегета. та пещера. А, точно, я вже вам зілля дав, я вже забув. Взяв. Не втапя ще раз, слухайте, а котра? Яся ту й не розумів. Яся ту й не спознав у всьому. Чекай. Пас! Мало бути то то. Їх такий провалистий. Ясно, значить, це не та пещера, треба глядати другу. Треба туди глядати другий вход. Що? Ай. Має невелику пору. Та й бережник іще був. Бережник не з того бока виліз просто. Стратились ми бережника, він з другого бока виліз. Ну, каже, коротше, ж є десь вход, так? Другий. По людським хижам може і ніщо глядати. О, Гобіка. Хто продає? Гобіка торторопка. Може десь туй? Або тут вход би мав бути якось обозначений, може, ні? Туй ніч не є. Ех. Казали, що івент буде на годину. Це уже стрім іде 2,5 години. Бережник предполагає під могилу. Під могилу не Я копай. казав, що він буде на годину, я казав, що приблизно туди ся начне. Так от. Угу. Або 19, або 20. Не видко.
Неясно, це туди. І бо там повно фрасту, я би туди не йшов. І попаємо кріпера. Ну, це доста паранна яма, ні? Ніке як визират файно. Я се дуже надію, що це вона. Вход має бути в очевидному місці, де ніко не буде глядати. І це логічно. Айбо. Торт і зім, а далі подумай сам. Тут ще пішак іде. Та й кінчаться сим. Так, що пишете? То вона торти робить. Ну, все ясно, що це вона торти робить. Туся вода розливат. Мало май далеко від села. Капець якийсь ми далеко насправді. Так, никаємо на карту. Де може бути. Там може бути яма, а ведь там десь. Палеорусинізм кажеш? Ото не там, де то та лиса земля. Котра лиса земля? Вход горі, а не дули. Значить, там. Не всьому? Видав не всьому. Ну, лізьме до горі. Глядаємо вход, а це не він. Ну, раз лізьме до горі. Петро просто стріляє координатами. Сись, туй. Може, зверху хоч буде ліпше видко туди. Бережник май близько. Бережник май близько? Йой, та ми туди до маку гузиці. Ну, в смислі. Йой, у такі тми нас завів, найся не приказує. Такою потемки. Каже ж, бережник май близько. Бережник у того бока, ні? Ні, бережник у того бока. Десь туй ходить. Уже Мігаль має близько до входа.
Та як? Я ся з міста не зсунув. Так, тут треба бути осторожним, бо дораз няцап ругне. Та будуся мати. О, а це що у нас тут? А чого ця вода тут не замерзла? О, а це що у нас тут? Це не визират безпечно. Ну, бо тот факт, що я знайшов яму, ще не значить, що я знайшов вход. А? Я знайшов яму. Що він смарагду знайшов. Я йому кажу, що не туди пішов, він каже, що туди. Ні, я то смарагду гляду. Розумно. Портал ти видко? Не видко. Портал не видко. Я вам на вході. Так, тримай близько. Тримай близько. Ить. Ну, першим вискочив був. Ой, має бути портал. Хтось щось розбив. Знайшов їм ту якусь туту. Є там портал? Я раз не вижу. Ні, я в Вижу сісю там яму вже щось ліз. сумне. Я в сісю яму вже ну. ліз просто з другого бока. Тую, видиш відкритий вход, а я сюди спускався. Ну, в мене раз не густо іде, і тут треба лізати. Тут не йде дерева не посажені, що ти там розказуєш? Так, Може які він там за нас ті шпіци перепустили? каже, жовтогі дерева. Там старик. Де дерево? Є? Є дерево? Не є нігде. А де вони? Де береш? Де? Там є дарабчик із смереками. Нашов портал? А ну. Не вижу. Та де коло нього? Купляли. Бережник каже, що біля нього дерево перевернуте. То має бути там.
Живий! Капі. Неконечне відео. Добре. Добре, ось у мене додо. Як це називає? Організація правозахисту свиней, а не козлу. На острові. Треба щось чинити. Йдім туди до Настя каже, вона Держникове. когось щось знайшла. Я написав... Настя знайшла Де? портал. Де? Коношу. Де? Мало майдулу туди у нас. У ту сторону. А як? А якийсь учушов? О, ага, йо. Портал не заходите, і, звісно, то путь назад. Портал. Айбо. Портал аж не значить, пещера добре. А? Я не поняв. Я теж. Тут є яма в долину. Спускати долу. Петре, пой сюди. Оу, пой сюди. Йду. Ну, це завісно. Ники, що тут є? То просто путь у Незер знизу. Це типа на кришу портал у Незер, а то долу просто у Незер. Тому як має любить це. Думаю, летіти. Та нам Так, а що ми куди? тут маємо чинити? Не дуже понятно. Не в Незер. Там у стародавній маєш. Та туди нам треба в долину. Йой, це пінтня, йо. Що? Акуратно, там яма. Йой, треба мені і мені за то. Бо я нічого не вижу. Ала, ночное видение. Я вижу ночі. А тут помало. Тут дуже помало. Ти можеш розбити насмерть. Прийшов час. Або коні рискують таке. Я такого ще не чинив. Я випив то-то. Я випив зілля, я в шокові. Кампець, я вижу вшитко. А як це таке варить? Йо, я вже не пам'ятаю. Зілля Моркову, швидкості, а далі чи її ще там щось треба? таке, чи ні? Треба... Де ще має глибоко йти. За нами кріпер слідить. Горі там. Тут є путь маю долину. Знайшлись ми Deep Dark. Ой.
Кампець тут страшно. Так, треба сюди як спускати, бо ми тут зараз повмираємо. Ну, пак треба бо. А як? Ну, як все здоровейство. В мене є відро з водою. Утки сте прийшли. Неорусинські технології. Ава, Спущаємося доли? не туди. Не туди вход. Ну, кампець. Пак кажуть, прийди туди, де сте прийшли. Пак так кажеш, гибомиття меме видкіть ми прийшли. Та tu і все організував, не ми. У вас ночне бачення, пуліки прийшли, спустилися. Це видав, треба було просто мої уточняти, як то буде фунгувати з зачатку. Бо нас щось тягне на всякі неортодоксні рішення загадок. Той воді прикол. Помало? Не, ти то. Ти попечися. Так, культ низько. Утки! Ко! Ко стрілять? Йой! Нет! Нормально, я живий. То- Йой. Де другий? Вони гуліща тут. Файні. Ну, кампець. Мене половина ночного зорася обстало. Ой. Ай, ну він нас буде 40 ходів по мапі водити. Да їх було від. Вже сте близько, пойте. Кампець, я лиш чув, ткося топить, ткося пече. Сюди. Це дуже довгий квест. І бережник неясно де. Ну, що там у вас? Тут такі конкурси у Тамади, слухайте. Я согласний, досить напряжно. Йдемо до воду. Доста файно, треба було цього зілля більше набрати. У мене є ще. Сколько? 5-4 штука. Дайте запасное. Прошу. Подякував. Нікого подозрительного не видите. Туй Варден прийде? Он іменований. Он не пропаде. А, даже так. Дякуємо. Ну, фоса.
Я його вижу. А він нас. Так, я постіль свою типу. Він гінде вже ходить. Ну, он сліпий, не Галю, он не видить ніч. А бо годин файно виходить, я вам так говорю. Треба се покласти постіль та респаун, айно? А постіль є в лабораторії, що є. У мене постіль є в руках. Можеш і ти покластись. Чує нас, чи що ми? Унюхав. Все, узиться. У мене ся вже в очах зміркат. А. Да. А можете Треба. звідати, а коли це починає археологія? Копати буде в другій частині, а тут лор узнаватиме муж. Треба було книжку А, читати. це розумію. Та що, скачемо дулі? Скачте, ми поникаємо у сіть. Це ж вони вже. Ви самі проголосували за вас. А ні, Петро не голосував за вас. Петро голосував проти. Кот цукрову тростину кинув. Це би після... То я вимітав, у мене не було міста в інвентарьові. Ага. Треба ся тихо побрати лабораторію. І поникати. Лабораторія в той ся? Да. Щось тут подозріло, цікаве, видите? Треба було книжку читати. Мало думати. А, добре, аж там. О, я вижу Вардена. Ай. Треба йому посвістити, пофітькати, або нас увидів. Якби ми всі вмерли. Ну а що? Ми цінної ніч не взяли. Прошу. Що тут чинити? Як думаєте? Тільки Варили, торти не варили. буду казати, що. Ай, ну. Вони как робила точно. Біда вже. Книжка є. Поки можеш читати. Студзно. Студено. Страшно було людині. Он так аж Студенти тут жили. Студент тут вже. Студзено, штуджено, штудено. О, іде до нас. Мало. Теж нас не. Крадіться, було. Я ніч красти не хочу. Книги з собою беріть. Хоча... Нас не вбив ще. Можеш розслышати ту книжку. Із... цим. Що думаєте, що було он там? Тут, коротше, суть 3 книжки. Гриб, звізди та й ще щось. Та й алхімія. Потемки! А? Нет! Хтось дуже голосно скочив. То не добрі. Перебачте. Не унюхайте. Нет, нет. Я не туй, мене туй нема. Я попри нього прийшов. Звіздаста смерть. Це буде точно звіздаста смерть. Я вражу. На руїнах. А щось. Руїна порта. Хочу, копі. На кого? Що там? Сякий квест, видите, сякий квест.
Ну. Я вмер руно під собою. А він ще десь туй? А, ну він так і туй ходить. Ясно, значить, ушитко є моє цуря, яке на мені було, та ту є дулі. А то він дораз Настю б'є, Артемія вже б'є. Ясно, такий квест. Варден чує. Ну. Требася, значить, видав змирити, ож я своє цуря то вже не заберу. Там, в принципі, нічого ж такого цінного не було. Ну, поникайме, може успів. Може успів щось забрати. Поняв. Звізна кара. Нікана, ти що моє цуря возбіруєш? Спасай, цуря. Пак, у мене тут ніч не є такого. Ти сам казав, швидко цінно лишити десь дали. Торта твоє. Що? Такого ніч не є, може. Кажу, такого може ніч не є, або... Книжка Гобіка Торторобка є. Книжка Гобіка то дуже важна. Причому може аж це оригінал. Звізда Стакара забила Петра. Як ти пережив? А он хоть убийся зараз, папа. Надеюсь, в шайне. Но звезда Стакара йде до нас. Нет, он тебе зараз уб'є! Нет! Нет! Я не хочу в цьому участвувати! Светлика! Чому ні? Нет! Нет! Петро! Хороший був челядник, нет? Не-не-не-не. Так, я йду. Так, книжка. Треба зробити. Опа, хтось сказав. Я ніч не вижу. Я не знав, що чинити. То видав Петро. Так, в мене був лук. Лопата то таке. І вся книжка, і все оригінал. Шкода б було і стратити, айно. Так, я не... Нашу сторону! Я буду жити! А як зняти маркер смерти?
О, ти можеш теоретично з луком стрілити, аби привернути його увагу. Ай, ну десь туди. Це я виціть ніде не йду. Збирайте свій лор самі, без мене. У мене є одна книжка. Ти ж кіт Стасі возьме? Що візьме? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. До побачення. Я телепортируюся виціть. Так, а тута нас, де вона? А, у нас вона дома, так? Я думав вже все, вона в АФК. Вона, вона у себе в село, вона не склала. А Настю переродило взагалі у селові у нашому. Я вірю, пока. Що, пробуєш забити того? Не наступний був хороший івент, я куди? Йо. Та подія якась, я би таки знав. Як буде справно Я знав. івент прусинське. А чий? Я вважаю, що це А чи щось таке є подія? Я свою книжку зачитаю. Де вона є? Ти забив Вардена? Де моя книжка? Каталізатор з нього випав. А даш мені каталізатор? Да, бери. Сев би чинити смішну землю, айно? Ще раз? Сев би чинити смішну землю, айно? А чи яйно? Класно, в мене тепер є каталізатор. Капець. А! Я впав. Ну, ні в року івент. Найся не приказує. Та пана Тируського не годиним то-то. Не годиним вилізти. А як забрати маркер смерти? Лабораторійська. Ага, спать, понял. Фух. Ужасний івент, не бійте. Та ти натравив новачків на Вардена, щось хотів. А вони його б'ють? Чи що? Та все, Варден вже вмер. У мене каталізатор. Спасли місто. У мене каталізатор у Як то тому. було? То, що боронило ті знання, принесло їм кару велику. Таку велику кару, що постигла тот весь живот смерть і лишилася од них одна тишина. Вардена вбили, все. Причину смерті кончилась. А у тебе, а ти не брав, ні, з собою майже. Що? Як це мав брати? Як це називає? Трагедію глибин. Ні, ту є. А у тебе? А, у тебе обична. А того, як його? Перевидання у мене. Там є Павла Холодницького, а є... У мене Павла Холодницького. Як його другого звати? Не забув, як другого звати. Є ще можеш мою версію прочитати.
У темних глибинах було життя народ, котрий построїв стародавній вариш. Життя то мало вічну молодість, у того життя були дуже сильно розвиті емоції та й жадання. Вийшло то життя із земних глибин на поверхність удень, поникало на сонце та й всліпло. Вийшло то життя із земних глибин на поверхність вночі, увиділо звізди і узнало воно Що ми просвітлення. маємо далі чинити? Бо трішки, тож, то історична важливість. А це тої вещі можеш взяти. Є тут, коротше, трактовання тої історичної книги. Можемо зачитати. Та й у того другого було теж там. Някого. У темних глибинах існувало життя, народ, котрий построїв стародавній вариш. Життя то мало вічну молодість, у того життя були дуже сильно розвиті емоції та й жадання. Вийшло то життя із земних глибин на поверхність удень, поникало на сонце та й всліпло. Вийшло то життя із земних глибин на поверхність уночі, увиділо звізди і познало воно просвітлення. Найшло то життя у тих звіздах Богу для себе аж богів для себе і узнало воно, що таке посправдішнє щастя. Родилася між тим життям дітина, Сітлалі. Узнавши щастя у звізд, живіт зачав жити щасливо. Він розвивався, набирався все нових та й нових знань. Сітлалі зачалася інтересувати незнаним. У процесі вивчення незнатого учинився поблиск. У місті з поблиском Сітлалі і пропала. Живіт почувствував дуже сильне жадання знань, таких, як у їх богів. І в то, що боронило в ті знання, принесло їм кару велику. Таку велику кару, що постигла тоту всій живіт смерть. І лишилася в одних лише тишина. Сяка історія, коротше. Як думаєш, що за поблиск? Тяжко повісти, що за поблиск. Ладно, уповім подказку на другу частину івента, котра точно не буде. Бо то далеко вже, та й довго. Поблиск, то портал узорвався. Епінош розпукся, вибухнув. Ну, там руїни долут. З нього. А ще сте видели. Ми тепер кіть зачнемо засюди бігати та зася появить тот. Я за. Варден. Нет, бо он, Предлагав далеко заспавнити не ще буде. одного Вардена, аби Артемія проучити. А я вам банери не дав івентовські. Ужас. Ну, видите, мотуйся напрягали, а нам навіть банери не дали. Іване, пропусти весь битку з Варденом. Я себе загубив мало. Я се тепер ухожу теж вчені у смішну землю, поняв? Беріть ці у чорній ладі суд. Банери. Нике бо тя никого тить не деретові ногавиці не потягнув нагоду. Я би ліпше взяв тоді зілля невидимості та й пропав. Його б не знайшли той. Верни будь добрий. Бережнику. Верни короб. То. А, ні. Взявся, добре. Та можеш казати, що перша частина івента у нас закінчила? Да. Ну, Це ваші були факели. за івент пострадав один Варден, один Мігаль, jedna Настя і Кощі. І один горний цап насправді пострадав. Айно. Тот, що йому руку Раз, вбили. два, три, чотири. 4 рази вмер. Да?
Не, да, 4. Ні, там був один цап, котрий мене ругнув, а я його не пошкодував, я його зарубав. Ю-ю. Та що там можеш так уйти лягати спати та й на сервер не заходити до слідучої частини івента, ай ну. Нет. Чуєш, була у тебе ендерлада? Да. Прошу. Можу нараз книжки сі. Я банер туди виклав, бо його не стратив. Та й тобі дам, може, оригінал цієї книжки. Якої? Е, Йо. Трагедія глибин. Може буде музей покласти. Та й горі забрати другу ще. Ну то що, мися туди можемо на низьке сохраняти потихо? Може. А як і другий раз сюди зайду, та заспавниться Варден, ай ну. Нет. Ні? Муся спавнить, Ну, кої, не по-моєму, 3 рази детектить скалковий чуйник. Вони Ага. мало далеко, там із щупальцями такі. Ай-яй-яй, смішна земля. Щупальцяста, смішна земля. То може буде це то по криші і по незерові далі се вернути на слідущу локацію. Легко. Слідуща локація мій портал у незер. Ну, я бися туйка сохраняв на низьке, та вже продовжимо в слідуючий раз з того міста. Із цього міста, в смислі. Бо я виці сам не виберуся. Як хочете пусти, аж біда була аж дуже далеко. Не треба було пускатися, треба було нараз уселити. Ну, та ми просто стратили, ну, більше годину, просто глядав, чи де в то місто. Тоже частина експедиції. Ну, і все ось, епін і все була експедиція. Ми 3 години. Ми 3 години глядали. Добре, я ся буду теж відключати вже, я вже все. Добрі. До побачення. Добру нічку, дякую всім. Я Майся, буду добру брати ніч. книжку, та йти нараз у місто, куди у слідущу локацію зустріч. Фух. Ну, і все було довго. І все було дуже довго. Та що, чистовані, будемося туди відкланювати. Я так думаю, вися теж вже читаво змучили від цього. Так, це я собі сюди заб'ю. Де то в мене було? О, сяк. Добре. Та що, добру ничку, ко там ще доникав до кінця, вижу. Сталося, вас було он 4. Файно було, айбо доста було. Все, майтеся.